9:38 в Україні. Нагадаю, ви слухаєте програму «Культура Лайв» в студії Володимир Зенчковський. Звісно, за звукорежисерським пультом Ірина Ковальова. Ми працюємо далі для вас. Нагадаємо, що от буквально за кілька хвилин будемо спілкуватися з Оксаною Пекун та Максимом Новицьким про їх нову пісню «Літо», яка прозвучить в нашому ефірі вже незабаром. Телефонуйте нам 239-62-95, код Києва 44. Радіокультура. Свій ранок. Я починаю з програми «Культура Лайв». Пані Оксано, доброго ранку. Чуєте так, нас? Слухаю вас. О, чути? Супер. Нарешті ми до вас дотелефонувалися. От зв'язок. А я вже хвилююся. Боже, не може бути. Ми не почуємо пісню нашу. І наші слухачі не почують. Слава Богу, що Вже почули. І пісня чудова, така ніжна, тендітна. Хочеться запитати, як все ж таки вона була написана, перш за все, і чому «Літо»? Ви знаєте, мені дуже приємно, що я маю такого хорошого друга Анатолія Макару. Це чудовий гітарист, композитор і один з, учасників гурту «Нічлава Блюз», якщо пам'ятаєте, була така група. І він написав пісню і запропонував, каже: «Оксана, от я слухаю твій репертуар, а ось такої пісні в тебе немає». І коли я її почула, вона дійсно ніжна, лірична, така, незвична, розумієте, в ній розчиняєшся, коли її слухаєш і коли її співаєш. А про «Літо», тому що так захотілося, щоб все-таки повернулося це тепло, якого зараз немає. Хочеться, щоб ці вітри припинилися, щоб все стало добре, повернулося все на свої місця, і ми просто кайфували від цього теплого, літнього, такого насолоджування настроєм таким. Ви вже довгий час також, я знаю, і співаєте з Максимом разом. Як ви, чи ви запропонували йому заспівати цю пісню разом, знову ж таки, чи він, можливо, сам захотів, написав вам і сказав: «От, я хочу разом з вами, Оксано, заспівати цю пісню»? Взагалі ми з Максом працюємо вже давно, і в нас є кілька дуетів з ним. І навіть ми починали з того, що записали дует «Зелений дубочок» для Євробачення. Ми були на відбірковому конкурсі і навіть виступали першим номером на відбірковому турі у фіналі Євробачення. І ви знаєте, настільки мені комфортно працювати з Максом, настільки він інтелігентний, настільки він високопрофесійний і талановитий, надзвичайно талановитий. Просто чомусь так склалося, що не всі знають нас, будемо так казати, не всі знають його творчість. Тому мені дуже хочеться, щоб його голос був почутий нашими українцями і взагалі в усьому світі, щоб почули такий прекрасний дует, який ви створили разом. І я дуже рада, що в нас цей тандем вдається. Які майбутні плани? Чи плануєте ще дуети? Чи плануєте, можливо, спільний альбом разом із Максимом? Ви знаєте, ви просто, як кажуть, зріття в корінь, тому що дійсно Макс нещодавно написав пісню. Це така чудова танцювалочка з такими цікавими етномелодіями, яку ми обов'язково запишемо з Максом, і ви її почуєте. Я сподіваюся, Радіокультура і Українське радіо дасть нам можливість запрезентувати теж для наших слухачів цю пісню. Вона буде дійсно дуже весела і дуже позитивна. Хочу запитати, скажіть, будь ласка, от стосовно таких карантинних мір. Як, наприклад, на ваше повсякденне життя вплинув карантин? І чи вдалося щось, наприклад, переосмислити в сенсі музики? Можливо, щось нове відкрити для себе? От таке більш філософське запитання. Ви знаєте, дійсно, коли отак ми повіддалялися одне від одного, коли ми карантинили, дійсно було багато про що подумати. Але на мою творчість карантин вплинув дуже позитивно, тому що було записано не одна пісня, а декілька пісень. Так склалося, тому що, можливо, більше я переглянула репертуар, який мені присилали мої композитори, люди, які пропонували мені пісні. І так склалося, що записано три пісні. І навіть зараз готую
готується ще одна нова пісня. Хочу зразу запрезентувати те, що готується нова пісня до Дня медиків. Ми, українські артисти, в тому числі і Макс Новицький, ми записали «Дякуємо вам, лікарі». Ось такий гімн усім лікарям присвячується на музику Василя Радченка. Тому, дорогі друзі, чекайте, скоро все в ефірі. А якщо говорити не про пісенну діяльність, наприклад, що робили під час карантину? Читали, дивилися кіно, займалися спортом, як проводили свій час? Ви знаєте, вдосконалювала, було більше часу, вдосконалювала англійську. Просто намагалася приділити більше сім'ї себе. Була біля мами, яка вже в віці. І, знаєте, присвятила себе також і своїй присадибній ділянці. У мене чудовий сад, в якому можна було все зробити. Крім того, що погуляти і відпочити, ще можна було і докласти своїх рук і його оздобити. Ось, зайнялася декором. Тому, в принципі, я не просто не валялася, не сумувала. В мене постійно був щось робила, не зупиняючись, щось постійно було новеньке. Стосовно англійської, чи це спроба вийти на міжнародну арену шоу-бізнесу? Yes, of course. Звичайно. Тим більше, що Макс у нас англомовний. І я думаю, що, можливо, ми з Максом заспіваємо і англійською мовою. Тому, а може китайською, хто його знає, тому що Макс знає китайську, японську. І мені здається, наш тандем, він має великі перспективи. Тому я дуже рада, що цей чудовий хлопець, позитивний і дуже інтелігентний, з'явився в моєму житті. І ми вже давно з ним крокуємо по музичному, будемо казати, по музичній доріжці. Звісно, і ми раді також почути ваш дует разом. Хотілося ще почути Максима, тому я, напевно, з вами звичайно, зараз попрощаюся. Звичайно. Подякую ще раз дякую за пісню і за розмову, да, дякую, звісно. Дякуємо. Нагадаю, що з нами зараз на зв'язку була Оксана Пекун, одна з виконавець пісні «Літо». І зараз спробуємо зв'язатися з Максимом Новицьким, який також є виконавцем пісні «Літо». Звісно, чекаємо поки що на зв'язок. Нагадаємо, що ви можете телефонувати до нас у студії 239-62-95, Києва 44. Максим з нами на зв'язку. Доброго вам ранку. Доброго ранку всім радіослухачам, всій студії, Оксані, всім-всім-всім доброго ранку. Так, ми вже з Оксаною трошки поспілкувалися і про дует. Які ваші враження стосовно вашого дуету? Також зазначу, що ви давно разом співпрацюєте. Отже, я можу казати, що всі наші творчі роботи були дуже душевними і надзвичайно для мене. Тому що це якийсь інший стиль у музиці, це якась інша душа. Зовсім інші пісні, дуже відрізняються від моїх. І своїм добрим серцем, теплом і позитивом Оксана прикрашає будь-яку пісню. І я вдячний Богу, що мені випала ця змога, ця можливість записати дует, новий дует з цією прекрасною артисткою, з Оксаною Пекун. І я пам'ятаю, коли ми знімали кліп, а ми вже зняли кліп, і якщо радіослухачам буде цікаво, вони зможуть подивитися його в Ютубі вже. І дасть Бог на телеканалі також. І коли ми знімали, ми попали на знімальний майданчик, і я нібито потрапив у дитинство. Це були гарні поля квітучого рапсу і неймовірні блакитне небо. Я звернувся в далеке дитинство, яке провів у місті Авдіївка, де так само на околиці були жовті поля квітів. І це декілька годин зйомок подарувало мені частину чогось теплого і доброго для душі і безліч спогадів з дитинства. І я дуже сподіваюся, що глядачеві та радіослухачеві сподобалась наша пісня, наше творіння, і вони відчули щирість наших сердець та нашу душу. І цього літа я сподіваюся, що всі будуть співати разом нашу пісню «Літо». Дуже сподіваюся. Це, напевно, найголовніше, коли слухач оцінює і потім додає до власної, скажімо так, аудіотеки цю пісню. Отже, хочеться запитати, скажіть, будь ласка, які у вас були виклики під час карантину? Як його проводили, окрім запису пісень? І, можливо, щось вдалося віднайти, скажімо так, для себе, всередині себе, я маю на увазі, натхнення якесь, можливо, щось вивчили нове? Я трохи написав пісень. Трохи пісень китайською мовою, українською, англійською. Я якось почав
бачити своє майбутнє і якісь плани нові складати, тому що зараз ніхто не знає, якось воно буде, але чогось воно з мене поперло, і я написав це. Ну, не знаю, як воно буде, як воно вдіється у життя, але літо у нас зробилось дуже добре. Так, звісно. Сподіваюсь. Я думаю, що це найголовніше. І, звісно, дякую вам за пісню. Отже, пісня «Літо» Оксана Пекун і Максим Новицький. Колишу весь світ в долонях, ніжно тебе пригорну. Я заплету волошки у скроні і до зорі не засну. Десь літо променем зігріти загубилось в гаях. Чистім полі дві краплини долі знову літають в своїх снах. Ти і я, ти і я. Заколишу весь світ в долонях, зашепочу твої сни. Ми заблукали в садах Господніх, в тому немає вини. Заколишу весь світ в долонях, ніжно тебе пригорну. Я заплету волошки у скроні і до зорі не засну.